Вже 3 роки, як в Україні почалася децентралізація і процес створення об'єднаних територіальних громад. На Миколаївщині таких об'єднань вже 20. І за динамікою цього процесу Миколаївська область посідає 2-е місце в Україні після Житомирщини. Переважна більшість громад в області невеличкі. Об'єднуються 2-3-5 сусідніх сільських рад з населенням до 5 тисяч людей. Втім, останнім часом все частіше звучить гасло «один район, одна громада». В Миколаївській області таких об'єднань поки що немає. Але є громада, яка близька до цього. Це Баштанська ОТГ. Найбільша в області, яка вже об'єднала понад 60% населення району, а це майже 23 тисячі містян та селян. Як сьогодні розвивається Баштанська ОТГ? Як їм вдається залучати сотні тисяч європейських інвестицій? І чому її голова мріє об'єднати навколо Баштанки увесь район? Про це сьогодні у програмі. Ця сонячна міні-електростанція стоїть не десь в центрі Європи, а в звичайному сільському дитячому садочку на Миколаївщині, в селі Добре Баштанського району. Ще кілька років тому тут протікав дах і не було теплої води для малечі. Тоді, не чекаючи грошей ані від держави, ані від місцевого бюджету, селяни вирішили взяти участь в одному з європейських грантових проєктів. Спроба виявилась вдалою, і дитячий садочок Лелечиня отримав гроші на заміну покрівлі і встановлення сонячних колекторів. Ми прийняли участь у проєкті по заміні покрівлі і встановленню сонячних колекторів на території дитячого садочка. Завдяки цьому проєкту ми протягом вже, це вже 5-й рік, користуємося теплою водичкою, миють діти руки, миємо посуд, користуємося в таких, як господарських справах. Завдяки таким сучасним технологіям цей дитячий садочок економить до 60% грошей за підігрів води і, власне, енергоресурсів. Європейські кошти в цьому селі почали залучати на благоустрій ще кілька років тому. Сільська громада створила власну громадську організацію з оптимістичною назвою «Мрії збуваються», яка взялася за пошуки інвесторів. Першим успіхом стала перемога в конкурсі, який проводив один з німецьких фондів. Отримані гроші спрямували на відкриття кімнати відпочинку для літніх людей. Подали ми проєктну заявку, конкурсна комісія його розглянула, взяла, мабуть, їм щось сподобалося. І на цей проєкт було виділено майже 11 тисяч євро, це 2000 год, це великі кошти. І для нашої громадської організації це такі масштаби були, що ми думали, що це сон. Ну, тут взагалі ремонту ніякого не було, це ми зробили тут такий косметичний ремонт, придбали меблі, чайові набори, оргтехніку взяли для того, щоб наші відвідувачі комфортно себе відчували, інтегрувалися в суспільство і думали про те, що мали надію на те, що вони потрібні, хоч вони пенсіонери, але вони потрібні для всіх. Той перший успіх так надихнув селян, що вони навчилися залучати інвестиції з різних джерел і на різні потреби. Підновили дитячий садочок, самі назбирали гроші на нові вікна у школі, зараз ремонтують будинок культури. А рік тому в Баштанському районі стартував процес створення об'єднаної територіальної громади. З ініціативою такого об'єднання виступив міський голова Баштанки Іван Рубський. Покликали до громади і Добринську сільську раду. Аби розібратися, що до чого, місцеві активісти залучилися ще до одного проєкту, цього разу інформаційно-освітнього. Ми спільно із Вінницькою міською громадською організацією «Наше Поділля» реалізували такий польсько-канадський проєкт. Ми ізюмінкою, як би сказати, цього проєкту було, ми організували делегацію із представників майбутньої об'єднаної громади і повезли їх у Балту, організували там такий семінар обміну. Балтяни вже взяли успішний старт. У них дуже позитивні зміни пройшли, і от уже вивчивши їхній досвід, ми приїхали до себе, почали йти в громади розказувати, що да, дійсно можна зробити отакі колосальні зміни. Спільними зусиллями наприкінці 2016 року процес створення об'єднаної територіальної громади з центром у місті Баштанка стартував. І в той час, як по області то тут, то там не можуть домовитись, кому і з ким об'єднуватись, тут вирішили дотримуватись перспективного плану.
і в Баштанську об'єднану територіальну громаду увійшли місто Баштанка та ще 8 сільських рад – Добринська, Новоіванівська, Новопавлівська, Пісківська, Плющівська, Христофорівська та Явкинська. Загалом районний центр та ще 25 сіл і майже 22 тисячі жителів. У грудні минулого року відбулися вибори і Баштанська ОТГ була повністю сформована. Якщо говорити про Баштанську об'єднану територіальну громаду, вона створилась саме от в цих кордонах, визначених перспективним планом формування громад Миколаївської області. У нас дві громади – Галіцинівська і Баштанська. Це говорить про те, що ця громада за умовчанням, по умовчанню отримає державну субвенцію на розвиток інфраструктури. В першу чергу в громаді сформували інвестиційний відділ, адже досвід залучення донорських коштів на потреби місцевого самоврядування тут вже був чималий і до централізації. І тепер він вдало вписався в стратегію розвитку об'єднаної громади. Я кажу, інвестиційна – це наша кормиліця, яка буде розвивати наші громади. Ми сьогодні співпрацюємо, допомагаємо і методично, і фактично нашим сільським громадам по інвестиціям, тому що тільки інвестиції сьогодні реальний істочник для розвитку нашої джерело для нашої громади, для розвитку. З тих сільських рад, які ввійшли до складу об'єднаної громади, спільно з ЄСПРОН реалізовано 9 проєктів. Сьогодні робота і співпраця з проєктом продовжуються. Ми є активними учасниками всіх заходів, які відбуваються спільно з проєктом. Баштанський район в цьому дійсно унікальний. Здається, тут всі пишуть проекти, шукають і, головне, знаходять інвестиції. На залучені гроші ремонтують школи, дитячі садочки, будують парки і сквери, організовують семінари і різні освітні програми. Проекти, які реалізувалися спільно з ЄСПРОН, це були ремонт дитячого садочка, впровадження нових енергозберігаючих технологій, встановлення сонячних батарей. Це заміна вікон в дитячих садочках і в школах. Проект у Явкін, в селі Явкіно відкрили нову, відремонтували і наповнення повністю оснащення зробили амбулаторії. Тут розповідають, залучення європейських інвестицій – це не тільки гроші, але й зміна свідомості людей. Спільно з ЄСПРОН там іде фінансування, іде так, частину, наприклад, там 10%, там 20%, в залежності від того, скільки може бути громада, але не менше 5%. Тобто громада сама вирішує, скільки вона може дати, але не менше 5% співфінансування від проєкту. Завдяки цьому є співпраця, розумієте? Люди розуміють, що вони вклали в цей проєкт, вони зовсім по-іншому відносяться до цього проєкту, до результатів цього проєкту, до результатів продукту, який виходить в кінцевому варіанті. І вони відчувають, що вони є, вклали в цей проєкт, вони хочуть підтримувати надалі його існування. Тому це дуже, дуже важливий компонент. Сьогодні більшість проєктів хочуть, щоб ми не просто міняли вікна, встановлювали двері, вони хочуть, щоб ми змінювали свою свідомість. Вивчати досвід Баштанщини приїхали міські та сільські голови з інших районів Миколаївської області. Ті, які ще не об'єдналися, але вже мають таку ініціативу та поки що вагаються, що краще – піти за перспективним планом і створити великі об'єднані територіальні громади, можливо, навіть об'єднавши увесь свій район, чи створити невеличкі добровільні об'єднання. Цю поїздку для очільників міських та сільських рад організувало Миколаївське регіональне об'єднання Асоціації міст України. Ми збираємося з громади в рамках нашої асоціації і веземо ті громади, які ще не об'єднались, але мають ініціативу об'єднатися, щоб вони бачили успіхи чи недоліки у тих громадах, які у нас працюють. Показово ми так вибрали зараз. Перша це поїздка у нас перша, показово Баштанська міська об'єднана громада. Міський голова Баштанки влаштував гостям з інших районів справжню екскурсію містом. Спочатку з гордістю показував відремонтовані школи. Запросимо вас до нашої господи. Просимо. Це школа номер 2.
має гарний ремонт, сучасне обладнання, нову спортивну залу з тренажерами. Директорка каже, місцева влада завжди приділяла їм достатньо уваги. І попри те, що в підпорядкування ОТГ вони перейдуть тільки з 1 липня, вже зараз громада планує вкладати гроші в благоустрій навчального закладу. Роботи постійно проводились по реконструкції, по сучасному оснащенню, по зміцненню матеріально-технічної бази. І радує те, звичайно, що зараз ці роботи продовжуються, причому почали вони інтенсивно продовжуватися. У нас було обстеження об'єкту вже 2 місяці назад. Представники різних організацій, архітектор міста, міський голова очолює цю роботу по підготовці до участі в міжнародному проєкті. Ну, повна санація закладу із заміною покрівлі, каналізації, зовнішнє утеплення стін. Оця робота таки в стадії підготовчі зараз знаходиться. Тепер, коли створена ОТГ, з цього навчального закладу планують зробити опорну школу і в гідних умовах навчати не тільки міських баштанських дітей, але й школярів з найближчих сіл. Ініціатором є міська рада, ті, хто вже буде в громаді нами займатися, керівники міста і громади, які готують разом із нами, підготували документацію для іншого конкурсу, який проводить департамент освіти і науки Миколаївський, щодо перспективи бути опорною школою. Це якби освітній центр, опорна школа є освітнім центром. Перше, я скажу, що ми маємо такі можливості. Школа розрахована на 1100 учнів, навчається 500 учнів. Педагогічний колектив дієвий, з досягненнями, перспективний також. Ми можемо надати і надаємо якісні освітні послуги. І на прикладі Новобузької школи, ми були там на семінарах, то більша увага таким опорним школам приділяється у плані матеріально-технічного забезпечення. У нас є кабінети, в яких інтерактивні сучасні дошки, комп'ютери, але хотілося б, щоб це не окремі кабінети, а всі були такими кабінети обладнані і учні могли ці ресурси використовувати. З особливою гордістю гостям показали міський територіальний центр соціального обслуговування. Це офіс центрального соціального захисту, ви бачите, під металевою черепицею, замінені вікна, ремонти. Ми є учасником пілотного проєкту, все там меблі з нуля нові. В кожному кабінеті кондиціонер, значить, комп'ютерна техніка – це за рахунок цього фонду. Центр реабілітації «Калина». Оце була котельна, без окон, без дверей. Ми з неї зробили, побачили, що зробили, які надаємо послуги нашим людям похилого віку. Тому прошу, запрошую, подивитися. Тут для людей похилого віку, самотніх, малозабезпечених, людей з особливими потребами працюють і майстерні з ремонту одягу, і перукарня, і кабінети фізіотерапії. В цьому центрі розміщені 3 відділення, де надаються послуги, соціально-економічні послуги, послуги швачки, послуги перукаря, медичні послуги реабілітаційні надаються, працює університет 3-го віку, ну і адмінперсонал знаходиться в цьому приміщенні. 69-річна Олександра Олександрівна прийшла сюди, аби покращити зачіску. Каже, буває тут часто, адже і ставлення привітне, і ціни невисокі. Я сюди приходжу часто, обслуговування дуже хороше, внимательно обслуговують, дуже хорошо. І нам, пенсіонерам, дуже хорошо. Дорогі послуги? Ні, не дорогі. 11.25 стрижка. Ми обслуговуємо інвалідів, пенсіонерів, одиноких людей, атовців, афганців. Всі, хто до нас звертається, ми всіх обслуговуємо. Безкоштовно? Ні, обслуговуємо безкоштовно тільки тих одиноких людей. Ті, в кого є сім'ї, ну, платять. Угу. Трішки. А от відділення фізичної реабілітації взагалі все безкоштовно. Тут можна отримати різноманітні фізіотерапевтичні процедури, зробити масаж чи зайнятися лікувальною фізкультурою. Це у нас відділення денного перебування. Ми обслуговуємо пенсіонерів і інвалідів. І масаж, різні процедури, УВЧ, інгаляції, все, що назначає лікар, все в нас тут працює. Я хожу на фізкультуру, дівчатки, займаюся фізкультурою. Ходимо туди в зал, у нас тренер є хороший, і ми займаємося 2 години все время, як хочете. Що хочете, можемо показати,
вам, да? Да. Так що, дівчатки, ми дуже довольні, що у нас от такий є традиційний цей. Ми довольні, дуже довольні. І тренерами, і дівчатками, всі такі приємні, всі такі, взагалі, як прийдеш, а душа радується. У другий раз таке давлення, а як йдеш до їх, аж падає все одразу. Дуже хорошо це. Нам близько. Безплатно? Безплатно, дівчатки, безкоштовно. Ніхто ніде ні копійки не беруть. Ой, що? Ні-ні-ні. Очільниця центру каже, відтоді, як створилася об'єднана територіальна громада, фінансування їхньої установи збільшилось. У нас фінансування збільшилося. За рахунок збільшеного фінансування ми утримуємо от весь персонал територіального центру соціального обслуговування, центру реабілітації пенсіонерів-інвалідів. Ми забезпечуємо проведення усіх заходів у територіальному центрі, надання натуральної допомоги нашим пенсіонерам, інвалідам, всім потребуючим. Я думаю, що це достатня, ну, може, не достатня допомога, але вагома допомога на сьогоднішній день нашим пенсіонерам, інвалідам нашого району. Фінансування територіального центру збільшено на 20%. Та, мабуть, найбільше враження справило на гостей відділення гемодіалізу, яке рік тому почало працювати в Баштанській центральній районній лікарні. Це єдина ЦРЛ в області, яка має таке обладнання. І теж завдяки інвестиційним програмам спільно з місцевим бюджетом. Це відділення гемодіалізу для хворих з хронічною патологією почок, які не можуть жити без очищення крові від токсинів. Вони проходять цю процедуру через день, три рази на тиждень. Раніше у нас хворих найбільше по області, в районі, яким доводилося їхати в Миколаївську обласну лікарню. І навіть у ці 56 кілометрів, враховуючи погодні негоди, ви знаєте, що нас відрізає періодично зимою, то у нас були великі проблеми, коли хворі не могли доїхати 3-4 дня до Миколаївської обласної лікарні. Зараз вони дуже задоволені. І головний лікар, і міський голова кажуть, таке обладнання – це перший крок до створення в Баштанці госпітального округу. 25 мільйонів, повторюю, вкладено за прошлий рік у лікарні. Понятно, на районному бюджеті багато вкладував райони в основному, хоча ми сільські ради, міська рада, значить, теж скидались, працюємо на будущий госпітальний округ. Як зауважив Іван Васильович, було багато зроблено для центральної районної лікарні. Тільки з районного бюджету біля 5 мільйонів було виділено. А в цьому році вже об'єднана територіальна громада 200 тисяч нам виділила спінфінансування, і ми закупили, зараз проходить процедура ProZorro, закупили переносний УЗІ-апарат, який буде допомагати, в тому числі, обстежувати жителів об'єднаної територіальної громади. Це виїзна робота буде. В цьому році вже виділені кошти 1 300 000 і закінчуються торги по цифровому флюорографу, який буде працювати у нас в діагностичній поліклініці, а також 450 тисяч на лапароскопічну стійку. Піклуються тут і про дозвілля містян. Відремонтували і обладнали дитяче містечко Казка. Відкривають нові парки і сквери. Ми дуже серйозно займаємося інвестиційним проєктом. Один із проєктів з обласного бюджету ми виграли, значить, облаштування цього парку. Мікрогрант – це 75 тисяч гривень, але ми додали ще 375 і зробили, бачите, яку красоту. Тому зробили алейки, зробили клуби, зробили, значить, освітлення. Бачите, дитяча площадка, фонтан, там далі йде волейбольна площадка і вуличні тренажери. Тому сьогодні це улюблене місце для молоді, для діток, на вихідних, святкові дні, тут завжди багато людей. Все побачене міські і сільські голови обговорили за круглим столом, який відбувся в Баштанській міській раді. Голова Баштанської ОТГ презентував свою громаду, розповів, чим і як наповнюють бюджет, як співпрацюють з бізнесом і платниками податків, які першочергові завдання ставлять перед собою. Ви знаходитесь в відділі інвестицій. Перше, що ми зробили, коли стали, значить, вибрали нас на міського голову, ми зразу почали із створення інвестиційного відділу. Об'єднаємося, ми не об'єднаємося, грошей держави чекати ближайші 100 років нема що. Ви бачите, що відбувається в економіці. За день економіку не піднімемо. Тому є два путі наповнення бюджетів. Перше, це для того, щоб ми могли розвиватися. Перше, це резерви, які у нас сьогодні є, я вам казав, тільки по землі, скільки у нас, значить. І друге, це інвестиції. Другого путі сьогодні немає.
Учасники круглого столу, в свою чергу, цікавились проблемами створення ОТГ. І що краще – йти за перспективним планом і створювати велику громаду, чи все ж таки розділити район на кілька об'єднань. Голови громад кажуть, ця зустріч і ця дискусія були для них дуже корисними. Для мене питання децентралізації і об'єднання громад досить актуальним. Я для себе вже вирішив, як кажуть, і відповідальність беру на себе. 28 квітня я підписав ініціативу про створення об'єднаної територіальної громади на базі Новобузької міської ради. Це теж одна громада, один район. Тому для нас було не тільки, як кажуть, цікаво отримати досвід за ці півроку, що попрацював Іван Васильович на посаді вже обраного голови об'єднаної територіальної громади, а те, як він, його розуміння і вже практичні навички, де є плюси, де є мінуси. Зрозуміло, що, можливо, об'єднане дасть результати не зразу. Це 2-3 роки, тому що необхідно відновити повністю інфраструктуру, побудувати дорогу до населених пунктів, знайти кошти для оптимізації можливої самих закладів, подивитися, яким чином вони будуть функціонувати, залучити спеціалістів, кадри. Це теж проблема, але я думаю, якщо ми гуртом візьмемося за цю роботу, ми зможемо ці питання вирішити і вже в майбутньому отримати самодостатню процвітаючу громаду. Голова Баштанської ОТГ теж мріє об'єднати навколо Баштанки увесь район. Адже впевнений, попри всі труднощі, велике об'єднання значно ефективніше і спроможніше, ніж маленькі громади. Я за те, що була одна громада, значить один район, тому що сьогодні Баштанка поступає 53% всього прибуткового податку в районі, 43% всіх податків, майже половина. Тому прийдеться нам ділитися селом, а не селом з Баштанкою. В селах, які об'єдналися з Баштанкою, поки що не зрозуміли, виграли вони чи програли від такого об'єднання. Адже тепер навіть їх невеличкий, але власний бюджет увійшов в спільний бюджет громади. Та голова запевняє, поза увагою влади вони не залишаться. Всі гроші, які прийдуть із субвенції інфраструктурної, підуть 100% на розвиток сільських громад. Це перевиконання, яке буде, значить, будемо по-братськи, як кажуть, значить, допомагати селу. Всі інвестиційні проекти, які вони пишуть, співфінансування, там суми немалі, ми все беремо на себе. Тому, хто хоче розвиватися громади, значить, буде писати проекти, ми гарантуємо їм, що всі проекти, якщо будуть виграні, будуть профінансовані, не зважаючи ні на які там проблеми. Першу допомогу від ОТГ очікують вже і в Доброму. Тут мріють модернізувати систему опалення будинку культури, хочуть переобладнати старий котел і зробити його більш економним та енергоефективним. Вже подано пропозицію на розгляд депутатів об'єднаної територіальної громади для того, щоб зробити модернізацію, щоб відійти від брикетів і вугілля, а перейти на доступний зараз у нас на території – це опалювання відходами. І тому вже із бюджету об'єднаної територіальної громади було виділено 50 тисяч на модернізацію оцього котла. Оці кошти, які зекономляться, ми можемо використати на потреби закладу культури. Працюють над новими проектами вже і в відділі енергоменеджменту муніципальних ініціатив та інвестицій громади. Планів тут на майбутнє чимало. Ми працюємо сьогодні, готуємо проекти для подачі на Державний фонд регіонального розвитку. Це проекти такого напрямку. У нас є будинок, приміщення дитячого садочку, яке вже дуже довгий час стоїть. І ми хочемо там туди переселити відділення, центр по реабілітації діток-інвалідів. І у нас є потреба відкриття додаткової групи для діток, які потребують дошкільної освіти, тому що є черга і наші садочки не справляються. Працюємо ми також по проекту створення комунального підприємства. Сьогодні не знаю, в якому буде воно в кінцевому варіанті, але це буде підприємство, яке буде ремонтувати і обслуговувати дороги, тому що просто відремонтувати частину якусь доріг – це великі кошти, але їх потрібно ще обслуговувати. Тому ми намагаємося створити таке підприємство, яке буде і взимку, і займатися цими дорогами, очищати їх від снігу. Тому, так, і це плюс додаткові місця. Баштанська громада приречена на успіх. У Баштанській громаді є величезний потенціал. Я вважаю, що Баштанська громада покаже
навіть кращий результат, ніж Балтська громада в Одеській області. Я очікую на цей результат. Баштанська об'єднана територіальна громада тільки почала свій шлях як нова адміністративна територіальна одиниця. Та тут намагаються не відокремлюватись від попереднього досвіду і продовжувати набуті здобутки. Інвестиційні проєкти, які були розпочаті ще до створення ОТГ, тепер продовжують реалізовувати вже в новій громаді. Тут впевнені, це дійсно єдиний можливий шлях до подальшого розвитку та добробуту.